Вітаю, друзі! Пам'ятаєте, як колись Володимир Зеленський на одній зі своїх прес-конференцій дуже в збудженому стані заявив: от кажуть, що коли оберуть Зеленського, буде війна, буде долар по 45, буде хаос. Що можна сказати? Все виконав, все як пообіцяв. І війна, і долар по 45, і тотальний хаос. Бо більше того, події, які відбуваються, показує, влада не може спрогнозувати наслідки своїх дій. Влада не може спрогнозувати, що буде робити ворог. Влада не може прорахувати на декілька кроків вперед. І влада заганяє країну в проблеми, в нові проблеми. От, наприклад, Зеленський робить заяву: усі електростанції України пошкоджено, ми входимо в зиму в надзвичайно складних умовах. Я вибачаюсь, а про це ніхто не знав? Ніхто не знав, що будуть бити по наших електростанціях, а в минулому році було краще це чи гірше? Ну і давайте відверто. Так що, травневих шашликів не буде, буде хаос, будуть проблеми, а 3000 ракет до кінця року будуть, ну, хоча обіцяв в 25-му році, до речі, в листопаді буде 2 роки, як пообіцяв, і не виконав. І мовчить цього приводу. А окрім констатації факту, щось буде, ну і, до речі, а як там план стійкості? Його реалізації теж не буде? Може, через це ми заходимо в дуже складну зиму і через те, що не тільки електростанції пошкоджено, а й те, що нічого не зроблено з того, що було заплановано, щоб не допустити складних умов для українців. А окрім констатації факту, щось ще буде, ну, наприклад, запропонують якісь рішення, бо коли пропонують рішення «виїжджайте з міст і України за кордон», то може краще влада виїде за кордон і з міст, бо тоді країні буде значно краще. Але давайте відверто, при цьому всьому влада демонструє, що вона не може порахувати навіть на 1 крок вперед. Поясню. Уряд заявляє про те, що шукає гроші на сили оборони. Ще раз, уряд, так, частково новий, але давайте відверто, керований повністю, як і попередній з Офісу Президента, заявляє, що шукає сили на фінансування, гроші на фінансування сил оборони. А як же ті самі 40 ярдів, які з сил оборони перекинули на резервний фонд, ну, на той самий резервний фонд, з якого Зеленський фінансує піар у вигляді єбачків, кешбеків, Вовиних тисяч і інших телемарафонів? Забули про них? Да? А гроші назад повернули, бо якщо 40 ярдів повернути назад, то шукати значно легше буде менше на 40 ярдів. 40 мільярдів. Якщо додати до цього, що Вадим Івченко з «Батьківщини» офіційно повідомив, що грошей на зарплати військовим вистачає тільки до кінця серпня, то запитань стає все більше. Влада взагалі прогнозує свої дії, бо зняти гроші з сил оборони, а потім шукати гроші на сили оборони, до речі, тоді Міністерство оборони не було проти. І Федоров, який очолював це міністерство, на комітеті його міністерство підтримало це рішення. Чому? Ну, бо Зеленський сказав. А коли Зеленський щось каже, Федоров все це підтримує. Сказав підписати санкції по мені? Підписав. Сказав, треба гроші на єбачки. Нема базару. Федоров вже погоджується. Але ж давайте відверто, не тільки Федоров погоджується. От, наприклад, вчора НАБУ і САП повідомили, що Служба безпеки України, вибачте, двічі відмовила НАБУ в ініціюванні впровадження санкцій щодо колишнього народного депутата від партії регіонів, який є фігурантом справи по махінаціям земельного ринку столичний Юрій Іваніченко, інакше відомий як Юра Єнакіївський. До речі, дам маленький інсайд, який мало хто знає. Європейський суд з прав людини послав Єнакіївського з його справою. Чому? Бо нема підстав. Бо всі все розуміють. Але давайте відверто, це ж так мі-мі-мі, коли СБУ оцінює загрози та факти і відмовила НАБУ у питанні запровадження санкцій по Іванющенка, по Юрію Єнакіївському, а Зеленському СБУ не відмовила у запровадженні санкцій по Березі. І дійсно,
Питання ж не в загрозах чи інтересах держави, а в тому, хто хоче запровадження санкцій, бо тут бачу, тут не бачу, але є ще один момент. Влада хоче грошей. Санкції давно є гроші. Береза не буде платити, щоб за нього на нього наклали санкції. Бо більше того, у Берези нема грошей. Ну такі грошей, як вони хочуть. Ми ж всі пам'ятаємо, як на Ярмолаєву. Ярмолаєву продавали гроші, продавали санкції, іншим теж. Бо більше того, мені дніпропетровські бізнесюки розповідали, хто і як і коли платив і скільки за те, щоб на нього не накладали санкції або відтермінували, ну, щоб міг переписати все своє майно на інше. А тут Єнакіївський, мабуть, комусь заплатив, чи хтось сподівається отримати з Єнакіївського гроші, щоб санкції не запроваджувати, чи двічі пропонували і двічі отримували. Цікава історія. Враховуючи, як все побудовано в державі, що все на баблі, на корупції, і, знову ж кажу, санкції запроваджують або політично, ну, проти мене, Порошенка і Богдана, або комерційно, ну, щоб продати, або там запровадити, а потім зняти. До речі, дуже цікаво, коли 2 травня запроваджують санкції на Богдана і, допустим, одночасно на Пукіша, і кажуть, що Пукіш – це посіпака Медведчука, а потім проходить 2 місяці, і 7 липня на мене запроваджують санкції, а з Пукіша знімають. Ну, мабуть, збіг обставин. Ну, невже він заніс гроші? Не знаю. Хай про це скажуть краще в Офісі президента. Але при всьому моєму негативному ставленні до Януковича, до Єнакіївська, до інших ригів, я розумію, що НАБУ, наприклад, ніхто ж не забороняє йти в суд і проти Іванющенка довести своє обґрунтування його провини. В суді. Ну, бо це нормальний процес. Коли є претензії, є докази, запроваджуєш проти громадянина України не санкції, а справу. Відкриваєш справу, в суді доводиш його провину і засуджуєш. Але в НАБУ вирішили, схоже, піти іншим шляхом, бо санкції запровадити легше, і доводити нічого не треба, і доказів ніяких не треба, і працювати не треба, просто запровадити і все. Зеленський, до речі, такої ж самої думки. Але він запроваджує санкції на політичних опонентів за критику і за те, що він їх не любить. Тут, до речі, дуже схожа історія. Але це таке. При всьому цьому, ВАКС змінює запобіжний захід для Андрія Єрмака. Завгоспу, колишньому головному завгоспу країни, він же Алібаба, він же підозрюваний в справі про династію. Так от, екс-керівнику Офісу президента дозволили їздити тепер не лише Києвом і Київщиною, а ще 7 областями: Дніпропетровською, Донецькою, Запорізькою, Миколаївською, Сумською, Харківською та Херсонською. Прокурор, до речі, від САП виступив проти цього. І захист пояснював це участю Єрмака в проєкті з допомоги військовим. Електронний браслет суд відмовився скасувати, але найцікавіше на те, що передумовою для звернення сторон захисту стало те, що до НАБУ і САП одночасно надійшли кілька схожих листів від командирів військових частин на підтримку Єрмака. Просять, будь ласочка, зніміть, будь ласка, обмеження в Єрмаку, хай він їздить, бо цим командирам і все як під копирку написані листи, дуже потрібно комунікувати з підозрюваним у корупційній справі і незаконному справі по незаконному збагаченню і відмиванню грошей. От їм дуже потрібно. До речі, Єрмака, хочу нагадати, підозрюють у справі про легалізацію 460 мільйонів гривень на елітному будівництві під Києвом в династії. Він заперечує, відкидає все це, але як красиво. По команді з Офісу хтось з командирів вже написав: дуже хочеться дізнатися, які командири тепер, яких частин, ну, щоб розуміти перспективи, бо все стає зрозуміло дуже швидко. Особливо після того, як всі ЗМІ повідомили про те, що рішення призначити Умєрова на очільника служби зовнішнього розвідку було узгоджено з Єрмаком. Ви що, не розумієте, що він впливає на всі процеси, і Зеленський тепер йому доручає якісь рішення і процеси, щоб він щось зробив в цих областях. І все вирішили. Це треш, це хаос. Але мені здається, що схоже комусь в Офісі президента цей хаос дуже зручний. Бо в ньому можна і далі не відповідати, хто той Вова, для якого будують дім в династії, а робити що завгодно, і потім розповідати, що це нас кинули партнери.
А не ти перекинув 40 мільярдів з Сил оборони на свої кешбеки. І тому грошей на Сили оборони не вистачає. Робіть висновки. І ви тоді зрозумієте, що відбувається в країні. Дякую, що подивилися, дякую, що підписалися, поставили вподобайку і прокоментували. Окрема подяка за те, що ви підтримуєте Збройні Сили України. Донатите на ЗСУ, приєднуєте ЗСУ і допомагаєте ЗСУ. Бо ЗСУ є єдиною силою, яка запорукою того, що Україна є майбутнє. Тож, гуртуємося навколо потреб ЗСУ, щоб у України було гідне майбутнє. Дякую вам, папа.